Зараз я йду на метро в політехнічний інститут, щоб їхати на вокзальну, щоб сідати в потяг і їхати в Кривий Ріг до Михайла Тараканова в гості. І там ми завтра з Івановим Євгенієм і Мішою Таракановим плануємо зробити першопрохід водоспадів в Кривому Розі. Хто б міг подумати, що колись таке буде. Блін, реально не пам'ятаю, коли останній раз їхав каячити за допомогою потяга. І головне, без човна. Дуже круто. Ось ми з Женєю доїхали до Кривого Рогу. Нас зустрів Михайло Тараканов. І зараз ми на його вейк-станції, де він колись ставав каякером. Історичні місця. А це, любі друзі, елінг, каякерський елінг по Криворізькому. Отак. Що б нас ще сюди привело? Ми вже 3 години їздимо з Мішою Таракановим по всяких промзонах Кривого Рогу. І це дуже нагадує це відчуття, коли ти з батьком їздиш по його справах, і він там все вирішує. От ми нарешті приїхали і будемо зараз оглядати поріг. Поріг-водоспад, який ми до цього бачили тільки на зйомках Міші та на фотках, які років 5 чи 7 тому наштовхнули на ідею, що в Кривому Розі є можливість копнути щось цікаве. І цей весь час зайняло, щоб просто сюди приїхати і подивитись. В першу чергу через наші дороги срані. Бо якби були нормальні дороги, то вже давно можна було б закинути човни, поїхати, подивитись. Але, звісно, поїздка на бусі з човнами в Кривий Ріг по наших дорогах мене завжди жахала. Тому от це тягнулося дуже довго. Зараз подивимось і будемо вирішувати, відв'язувати човни чи ні. Шумить непогано. О май гад! При першому погляді на поріг стало зрозуміло, що ми поїдемо сьогодні, і стало зрозуміло, що ліній тут декілька, може навіть багато. Тобто це потенційно цікавий тренувальний поріг-водоспад, ну точніше слайд. Єдине, що небезпеки, скоріше за все, розкриються під час катання. Ну, будемо сподіватися, що все у нас вийде добре. І ніхто не травмується. Ну все, ми взяли човни і вже йдемо повз оцей один з найвищих в Україні мостів. Йдемо. Спочатку розглянемо фініш порогу, бо там одна з ліній передбачає злиття в унітаз, треба його подивитися. А потім будемо вже човни тягнути нагору. Зараз ми в самому низу водоспаду, слайду порогу водоспаду. Зараз хочемо переправитись на той берег. Там буде можливість уважно перевірити, передивитися праву частину цього водоспаду, слайду. А також за цим островом є ще одна протока, яка зараз не працює. Але зазвичай, коли нормальна зима, коли є сніг, вона нормально працює. І там теж є водоспад.
більш небезпечний, але зараз є можливість подивитися на нього без води. Давай, перший пішов. В якій по весні, коли нормальний сніг був, тане, то скидається ще вода по цій протоці. І тут теж класний водоспадик працює, тільки характер геть інший. Він, ну, чистий дроб. Небезпека в тому, що там є полочка. І от треба уважно дивитися, щоб вона була нормально затоплена, щоб при приводненні, ну, не вдаритись сильно. Ну і обов'язково був така. Вертикальний такий дробчик. Метрів 5-7, десь так. Навесні, хлопці і дівчата, буде дуже багато роботи. От дивіться, де ми знаходимось. Зараз я навіть фоточку запілю. Отак. Так, зараз демонструю вам цей зріз. У-ху-ху! Ще раз. Отам, де така синьо-зелена гребля, то та протока, яку ми тільки що стрибали. А це права частина. Зараз водичка ледь тече, а навесні парить конкретно. І отака висота на таку полку. Тобто будемо уважно слідкувати, наскільки підніметься вода в цьому озері і відповідно приймати рішення, стрибати чи ні. Ось Міша нас привіз ще на один плейспот. Тут прям можна збудувати нормальну бочку. Коротше, Кривий Ріг – це майбутня вайтвотер столиця України. Класно покатались, але закатка в нас трохи не вдалась, не задалась. Зам'яли два човни. Женя і Міша поїхали, а я після такого вирішив не їхати зовсім на закаточку. Зараз ми розвантажимо човни. Добре. Пішка, їдьте. Привіт. І поїдемо додому.